Ми, українці, вже більш-менш добре знаємо колонізацію нашими земляками Європи, європейської частини Росії, Північної Африки і навіть Сибіру. Однак нам до цих пір не зовсім ясні міграції про українців теренами Китаю, а тим паче Японії. Звісно, про українців в Японії ми знімемо окреме відео, а от Китай. А я вітаю вас, бо ви, як завжди, на каналі Кобзарі, каналі правдивої української історії, без прикрас та усілякої мішури. Від імені усього нашого невеликого дружнього колективу висловлюю велику подяку за вашу підписку та коментарі. Ми надзвичайно цінуємо це, бо саме твоя підписка, та поставлена вподобаєчка, надихає нас на створення нового і ще більш цікавого відео. Питання номер один. Коли і хто опосів китайську землю і надав їй перших рис цивілізації, ми проаналізували і виявили, що праукраїнці отаборилися на теренах Китаю значно раніше, ніж тут з'явилися перші китайці. Ви скажете, що це за маячня? Не поспішайте з висновком. Продавні українці поселилися в провінції Західного Китаю Сіндзяні, тепер тут сінзяй-Уйгурський автономний район. Саме плем'я уйгурів і вважається проукраїнським. Українці уйгури відіграли видатну роль у створенні не тільки китайської, але й монгольської спільноти, адже саме звідси родом великий завойовник світу Чингісхан, який, на думку деяких вчених, мав типову європейську зовнішність і називав українців своїми братами. Усе діловодство при дворі вели уйгурським письмом. Різновидом українського найцікавіше те, що першу появу китайця в цьому колонізованому регіоні відносять до 138-126 років до нашої доби. Це був китайський посол і розвідник Джан Цань. А вже незабаром у 104 і 126 роках до нашої доби у розвіданні китайським шпигуном землі посунули китайські колонізаторські війська. До речі. Вперше європейців ознайомив з Китаєм венеціанець Марко Поло, повернувшись з піднебесної у 1295 році і опублікувавши книгу про свою подорож. І ще одне: чому Китай називають піднебесною? Така дивна назва більше підійшла б державам, територія яких знаходиться у високогір'ї. Китай же на більшій площі на рівні місцевості. Високі гори є тільки у бік. Тибету, з якої ж статі він піднебесна? Питання таке хитромудре для нас, що ставить у безвихідь, але все дуже легко пояснюють самі китайці. Вважалося, що у світі існує п'ять сторін світу: північ, південь, захід, схід і центр, який називається Чжун. Центр у них розташований безпосередньо під входом в небо. Виходячи з відсутності контактів з іншими цивілізаціями, страдавні китайці вважали, що їхня країна знаходиться всередині світу. З цього самі китайці називали свою країну серединна держава або Чжунго. До речі, китайські шовіністи весь час намагалися довести, що наші прибульці були варвари дикі кочівники. Однак історичні і археологічні матеріали засвідчують їхню високу культуру. Вони були удатні ремісники, стельмахи, гончарі, ткачі, ювеліри і так далі. Були дуже рухливими, їздили верхи і на возах, та навчили цього китайців. Китайські можновладці усіляко намагалися ізолювати свою імперію від зовнішнього світу і доводили, що ніяких впливів заходу на їхню історію і культуру не було, проте це не так. Виявилося, що були не тільки впливи, але й докитайське заселення цих царин європейцями, а саме нашими земляками. У пустелі Такламакан був виявлений великий цвинтар Мумій. Вони лежали не глибоко в піску, і пісок той був солоний. Мабуть, тому мумії прекрасно збереглися. У чудовому стані були не лише сотні мумійованих небіжчиків у яскравому одязі. Та дивина була настільки в цьому, як у расовій приналежності похованих. Це були не китайці і не монголи, а чистісінькі європейці. Волосся у них було світле, у декого руде і не жорстке, і пряме як у азятів, а м'яке і пухнасте, яке запліталося у довгі коси. Обличчя також не мало нічого спільного з ликами аборигенів. Розріз очей був не вузький, а широкий. Виділялися орлині носи й міцні вольові щелепи. Та й зростом вони відрізнялися від невисоких азіатів. Біля поселення на півдні Сіндзянь Уйгурського регіону під назвою Черчен було знайдено блондинистого велета з ростом у 2 метра, а жінка сягала 1 метра 80 сантиметрів. Одягнена вона була в червону сукню, тож, запевне, належала до модниць. Як це заведено було в українців, покійників ховали разом з домашнім начинням і запасами їжі. Збереглися навіть горщики з мотками шерсті. До речі, вівці тут зроду не водилися, тож колоністи прибули сюди з власними вівцями. Пшениця також не тутешня, а привезена. Одяг був напрочуд схожий з нашими стародавніми одяганками. Каптани і штани прикрашалися крупними візерунками червоними, синіми брунатними. Ці візерунки мають форму спіралей та зигзагів. Цікаво, те, що ці тисячолітні тканини до цих пір не згнили і їм можна дати не більше ста років. Ще більш авторитетні свідчення про української батьківщини у Єгорів ми знаходимо на стінних розписах печер. Тисячі душ в Кизилі біля нинішнього міста Куча. Це блакитно-окі європеоїди із широкими очницями. Лінгвісти також виявили індоєвропейське, зокрема кельтське походження мови уйгурів. Також генетики виявили генетичну спорідненість спадкового коду мешканців Сіньцзяна і причорноморських етносів. Усе це викликало великий переполох у китайських патріотів, і вони спішно переховали небажаних свідків європейської присутності. Тим паче, їм не подобається, що 1250 років китайськими імператорами були українські емігранти. Але в цьому разі ми їм. Нічим не можемо допомогти. Ну а допомогти вже цієї миті каналу Кобзарі взагалі не є проблемою. Для цього потрібно небагато усього лише підписатися на канал, залишити комент та поставити вподобайку.